Почались механічні відключення боржників Миколаївводоканалу від мережі. На чемпіонаті Європи миколаївець виборов срібло. Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. Працівники комунального підприємства «Миколаївводоканал» почали механічно відключати від водопостачання боржників. Паралельно ведуться роботи з опломбування кранів на під'єднанні до будинку. Приватний сектор центрального району міста. Працівники водоканалу приїхали за адресою Привільна, 107. Господарів вдома немає або вони не відчинили. Робочі відкривають колодязь, проводять підготовчі роботи. Коротко розповідають, як будуть відмикати воду. Тут що, закрив кран, обрізав і все. Тут що? Закрив кран, обрізав трубу і заглушив її. Все. Зараз ми знаходимося на відключенні абонента за адресою вулиця Привільна, 107. Загальна заборгованість за даною адресою складає 2,5 тисячі гривень. Абонент з нами на контакт не пішов. Згідно нового діючого закону про житлово-комунальні послуги, абоненту за місяць було вручено попередження про заборгованість та необхідність сплати даного боргу. Адресу було обстежено. Не виявлено запірної арматури у колодязі, тому зараз ви бачили грубе відрізання, так скажемо, коли частина труби просто відрізається, чіпується і встановлюються пломби. Перекривають воду двома способами – механічно, як зараз, і пломбуванням кранів. Їдемо до іншого боржника на Нікольську, 78. Заборгованість – 5 800 гривень. Будівля пустує. Тут, аби добратися до необхідної труби, працівникам комунального підприємства довелось чистити колодязь та викачувати з нього воду. Починають від'єднання. Тут труба пластикова, її на стику від'єднують, закупорюють та пломбують. Цікавимося в сусідів боржника, як вони ставляться до відключення. Абсолютно правильно. Пользуєшся – плати. Цілком правильно. Користуєшся – плати. Залізна логіка. І це дуже правильно. Тим паче, який дефіцит прісної води на нашій планеті. Окрім того, що воду треба економити. Взагалі економити прісну воду. А якщо ти її використовуєш, то плати за неї. За словами комерційного директора комунального підприємства «Миколаївводоканал» Дмитра Ганіченка, абоненти заборгували підприємству близько 100 мільйонів гривень. З моменту, коли закон про від'єднання боржників вступив в силу, у місті відключили понад 150 абонентів. Чоловік розповів, починаючи з якої суми та тривалості заборгованості можна залишитись без води. Звісно, є процедура. Звісно, є процедура. Ми витримуємо процедурне питання. Ми попереджуємо людину, відмикаємо від 2000 гривень, якщо людина не платить понад півроку. У разі самовільного підключення опломбованих труб на боржника очікуватиме штраф від 1000 до 3000 гривень. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Миколаївець Олег Колодій – срібний призер чемпіонату Європи зі стрибків у воду. Про це повідомили на офіційній сторінці Національного олімпійського комітету України у Фейсбуці. На змаганнях, що тривають у Києві, українець посів друге місце у індивідуальній дисципліні на метровому трампліні. Від суддів за свої виступи Олег Колодій отримав 381,50 балів. Вище оцінили найтитулованішого серед європейських стрибунів німця Патріка Хаудінга, який отримав майже 389 залікових балів. Бронзову медаль виграв італієць Лоренцо Марсалья. Олег Колодій пояснив, чого не вистачило для золотої медалі. Трішки якості стрибка другого на вході я розслабився, я посилено бризкав. І коефіцієнт у останньому стрибку надто низький коефіцієнт. Якщо у Патріка на 0,4, 3,2 на 0,6 виходить більше, у підсумку сума у нього більша. Спортсмен говорить, незважаючи на додаткову відповідальність перед рідними трибунами, виступив на гарному рівні.
Я хочу сказати, що це перша моя медаль срібна на метровому трампліні і є поки найвищим результатом. Я задоволений. Насправді вдома вкрай важко виступати. Це дуже велика відповідальність, тому що на тебе приходять дуже багато глядачів подивитись. І всі від тебе чекають медалі, гарного виступу. І це трішки важкувато психологічно. Нагадаємо, чемпіонат Європи зі стрибків у воду розпочався 5 серпня і триватиме тиждень. У медальному заліку першу сходинку поділяють Україна та Німеччина. Спортсмени цих країн здобули по 2 золоті та 1 бронзові медалі. І на цьому я передаю слово у нашу ранкову студію. Наступний випуск новин дивіться рівно о 8:00. Не перемикайтесь.